Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Останнім часом чоловік Юлії Саніної, креативний продюсер гурту Hard Kiss, отримується від виступів у публічному просторі. Говорити про Валерія Вебка у соцмережах стали після чуток про розлучення, що поширилися наприкінці минулого року. Представник гурту тоді відповів, що вся ця інформація неправдива. На сьогодні нема українця, який би не проживав складний період. Але чутки про розлучення не відповідають дійсності. Ми вважаємо, що в країні достатньо більше. Важливих тем для обговорення ніж особисте життя Юлії, сказав менеджер Єгор Кір'янов. Відомо, що зараз Юлія Саніна готується до всеукраїнського туру. Ці концерти проходитимуть без учасників хардкіс, тобто й без її чоловіка Вала Бепко. Фронтвумен пояснила це рішення, тим, що це буде особливо програма, яка не притаманна хлопцям. Я приїду зі спецпрограмою. Це буде дещо інше: рояль, віолончель, саксофон, пісні, харткіз. Це скоріш моє, ніж хлопців. Це спешелкіз. Нужна програма для камерних маленьких. Кекзалів, там де ми зможемо бути впевнені в безпеці людей. Це єдиний формат, на який я зважилася, але я зважилася, розповіла зірка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайки, пишіть коментарі. Такі заяви під зірки спричинили чутки про те, що Вал Бебко переховується за кордоном, як і інші учасники гурту. Про це також міркував ведучий Люксафем Артур Адамов. На його думку, продюсер колективу міг виїхати з України напередодні Євробачення, де ведучою була його дружина. Юлія додому повернулася, а її чоловіка ні. Ще одним доказом того, що Валерій не в Україні, є недавній кліп Хардкіс на пісню Тільки там. У цій відеороботі є кадри Києва, ролики з концертів та репетицій. Його скоріш за все знімали за кордоном, і У ньому є всі учасники гурту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на телеграм та Тікток. Почуємось.